починаю знімати. Тут червона кнопка нажимає. Четверо стояли. Давид, крий його, крий! Брат, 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 пішов, пішов! Давид, до кінця, не лишай м'яч! Давид, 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 з того боку, в край біжи, Давид, в край! Пішов, пішов, Давид! Пішов до кінця! Давай!
Живіть приходить. Може копну, може там. Давай, пішов, пішов! Я не знаю,